Бажаю здоров'я. 11 жовтня 2024 рік і у нас огляд бойових подій на Кліщівському напрямку, Часів Яр та Східному фронті. Це буде звіт за 3 тижні. Я повернувся з відпустки і що у нас сталося за 3 тижні. Наперед хочу сказати, краща гірка правда, ніж переможний марафон, але розповім так, як є. Поїхали. Кліщівський напрямок. За 3 тижні у нас втрачено 2 позиції. Ворог пройшов на небагато, але ми зараз продовжуємо вибивати його з цих позицій за допомогою дронів камікадзе. Постійно знищуємо особовий склад там, але вони додають живу силу, і ми її просто утилізуємо. Такий конвейер утилізації російських військ саме на цих 2 позиціях. Також після того, як ворог захопив Угледар, то він починає перекидувати різні підрозділи саме і на наш напрямок. У нас стало дуже багато ворожого ланцета, вони полюють за нашою артилерією. Також не тільки ланцети прилітають, а є таке ще подобіє, як там назва така написана «Привіт 82». Це наподобі ланцета, але в нього плюс такий, що коли влучання було саме цим «Привіт 82» в нашій позиції, то здебільшого не детонував його боєкомплект, то це плюс. Але я вперше бачив і чую про це «Привіт 82», то якщо хтось більш свідомий по цій темі, напишіть в коментарі, що це за пташка «Привіт 82». Також за весь цей час збільшились групи ДРГ ворожі. Вони зараз заходять як і в посадках, там, де у нас 0, мінус, і в тил заходять. Також вони діють у самих прифронтових містах. Вони переодягаються у форму Збройних сил України на військові машини. Вони їздять там Константинівка, Дружковка, Краматорськ, Слов'янськ, видивляються, де хто живе, представляються, що вони бійці там 95-ї, 92-ї там бригади, там артилеристи якісь, що де нам жити, а самі висматрюють це, дивляться, де скупчення військових, і після цієї зустрічі на слідуючий день саме прилітають туди каби. То до військових цей меседж з усіма незнайомими, якщо там щось вони виспрашують, подивіться документи, задайте питання такі, ви знаєте, що питати для того, щоб вияснити, то дійсний це військовослужбовий тої частини чи ні, то обережно і треба бути максимально пильним. Останнім часом в СМІ розповідають, як ми гарно збиваємо дронами камікадзе, саме розвідувальні дрони, типу Орлану, Зала і так далі, своїми дронами. То хочу вам сказати, що на нашому напрямку теж ворог збиває дронами камікадзе чи ще чим-то саме наші розвідувальні пташки. То ворог теж не стоїть технічно на місці і зеркально просто копіює те, що ми вигадуємо, те, що ми застосовуємо на фронті, і теж це робить. Також на нашому напрямку дуже сильно почали працювати як міномети, так і АГС. Ворог прощупує, де у нас може бути слабкі місця, але ми йому не даємо саме накопичуватись, бо він так і залишився по 1-2 чоловіка, він запускає, і вони питаються накопичитись саме в районі каналу Сіверський Донець, Донбас. То ми по максимуму не даємо, дрони камікадзе та скиди роблять свою справу. Також ворог поодиноко і заїжджає і броньованою технікою. Ось на цьому тижні він заїхав на БТРі,
БТР підірвався на міні, відтіля вибіжала група 6 чоловік, вони розбіжались по посадкам, але вони були знищені за допомогою нашої артилерії. Це касетні боєприпаси, які дуже гарно вражають саме піхоту. Часів Яр. За 3 тижні тут теж піднявся градус наступу ворожих солдат російської армії, і тиснуть вони дуже сильно. У них є невеличке просування в районі Калинівки, це північніше від Часового Яру, але повністю Калинівку їм не вдається захопити, але просування там є. Також була така у них атака за допомогою ДРГ-груп. Вони прорвались по трасі від Бахмут-Костянтинівка і в районі Ступочок там були стрілецькі бої. Там у нас 5-та штурмова. Вони відбили цю атаку і відкинули ворога назад. Але ворог не полишає спроби просочитися між нашими спостережними пунктами, нашою обороною і хоче все-таки захопити Часів Яр і пройти далі. Хлопці по максимальному там працюють і не дають ворогу там пройти. Дуже сильно обстрілюють прифронтові міста. От вчора вранці більше 10 кабів прилетіло і в Костянтинівку, Дружківку і так Краматорськ. Ворог все-таки відпрацьовує свої планові цілі, які у нього стоять по мирним містам. Нема таких у них влучань, щоб там десь у нас засередження чи що було. Просто вони б'ють по учбовим приміщенням, складам там, чи підприємствам. Зрозуміло, що це ціль номер 1 і там ніхто з наших не знаходиться. По Торецьку теж така у нас інформація не дуже гарна для нас. Ворог має там просування, там ідуть вже вуличні бої у самому Торецьку. Ворог майже підходить до центру Торецька, але там такі бої йдуть, що я не знаю, що зараз там твориться, бо кожну хвилину все міняємося. Сподіваюсь, що хлопці там витримають і витиснуть ворога назад. По Покровському напрямку теж у нас не дуже гарні новини. Так, на деяких напрямках там стопорнулось ворожий наступ, але в інших містах він продовжує проходити. Максимально він хоче пройти до Мирнограду, там де ще перерізати дорогу, та, яка йде до Костянтинівки. По цій дорозі вже ніхто і не їздить, але ворог все одно йде до Мирнограду і у сторону Покровська. Складна ситуація залишається, будемо дивитись, як будуть розвиватись усі события, тому що теж не можу розповісти, що там таке насправді відбувається і до чого це дойде. Взагалі ситуація ускладнюється тим, що не вистачає саме далекобійних снарядів для артилерії та далекобійних ракет для контрбатарейної роботи. Це питання до наших закордонних партнерів, які нам усе це можуть дати. Ті боєприпаси, які суто для оборони, вони є, і дякуємо вам за це, але потрібно вибивати саме тили ворога. У нас є усі координати ворожої артилерії, розрахунків, де в них РСЗВ стоїть. Так, вони далеченько від нас стоять і потрібні саме далекобійні снаряди та ракети. Якщо реально нам усе це дадуть, то ми за 2 дні, як мінімум на нашому напрямку, ми усіх тут і знищимо. А поки за кордоном рішають давати нам далекобійні снаряди та ракети, у нас гинуть наші солдати, гинуть цивільні люди. Просто села та міста стираються з лиця землі.
На одних дронах камікадзе ми не вивеземо цю війну, бо ворог розвивається. От на прикладі ми бачили розвідну пташку, що виїхав розрахунок МСТА, сама МСТА, Урал та Тигр. І усі вони були облаштовані ребом. І не один наш дрон камікадзе не зміг долетіти до цієї цілі. А щоб уразити артилерію, то для того, щоб воно там полетіло там кілометрів 50-40, то таких снарядів у нас не було. Томста відпрацювала і уїхала. Але ми могли її уразити, якщо було чим. То я сподіваюся, що за кордоном дуже швидко вирішать усі питання. Не знаю вже скільки можна це вирішувати, але дайте нам далекобійну зброю та снаряди, і ми зробимо усе як потрібно. І ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.